Щодня сотні машин рухаються у напрямку Щуднівської траси об'їзною дорогою по вулиці Радонова на Овруч, Львів. І перед очима водіїв та пасажирів постають досить неприємні краєвиди з горами сміття. Проте найбільше потерпають від цього сміттєзвалища мешканці будинків прилеглої території. Тут постійно підпалюють оце все сміття, і воно йде на всю Мальованку, на всю Карбутівку, на весь центр міста Житомира оцей сморід, яким дихають і пенсіонери, і ветерани, і наші діти. Сміттєзвалище впливає і на екологічний стан води у Житомирі, тому що воно розташоване неподалік від водоканалу і водогінних мереж. Сьогодні ця мусорка знаходиться якраз на новому водогоні, який приложили. И проходит он с Карбутовки на Мальованку и дальше идет на Крошню. И здесь расположили на самом этом месте этот мусор. Весь город свозит его, здесь его начинают равнять каждый раз, разравнивают и насыпали уже самую большую гору, наверное, в Житомире. Рельєф місцевості тут такий, що всі після дощів, от ми бачимо ті калюжі, все воно стікає вниз по дорозі. І опускається поряд з водоканалом і тече все в річку Тетерів. Це біля гідропарку, там всі купаються, в тому числі наші діточки. Стурбовані житомиряни просять місцеву владу ліквідувати цю проблему, тому що самотужки вони зробити це не в змозі.